Ось розглянемо собі задачу 18.2. Знайдіть молярну теплоємність твердого тіла в межах моделі Ейнштейна при температурі 3 Кельвіна. Це вже дуже близько до абсолютного нуля. Якщо характеристична температура становить 300 Кельвінів. Отже, ми знаємо, що температура, при якій перебуває система, то є 3 Кельвіна, нижча температура зрідження гелію. Температура Ейнштейна та характеристична температура рівна 300 кельвінів, і нам необхідно знайти, якою буде молярна теплоємність. Це молярне. Не зрозуміла нам вона, але, на щастя, сказано, що йдеться про модель Ейнштейна. В моделі Ейнштейна молярна теплоємність виражається досить заплутаною формулою, на щастя, ніхто не зобов'язаний вчити її на пам'ять. Треба тільки розуміти, коли її можна, вірніше, застосовувати і для чого. Ну, вона для нас зараз відіграє фактично історичну цінність, як етап в розвитку квантової теорії. Тому я теж її не пам'ятаю, списую її із джерела, з рекомендованої в курсі літератури. Така доволі складна формула, і тут це експонента мінус одиничка і весь цей знаменник до квадрату. В принципі, доволі, ну тут вже все зрозуміло, можна було би підставити, але давайте ми врахуємо, які в нас умови задані. Оскільки в нас характеристична температура Ейнштейна поділити на температуру 3 Кельвіна в нашій задачі виходить 100, ви, напевно, це помітили, то ми можемо попідставляти наші дані в задачу 3R і, можливо, вдасться щось спростити. Тут у нас 100 в квадраті. Ну, поки що так і запишемо. 100 в квадраті. Експонента містить теж цей множник 100. Чи вірніше так, це показник степеня. Крім того, ми в знаменнику тут маємо, дивіться, експонента 100 мінус 1. Зрозуміло, що експонента набагато більше від одинички, то це нам і дозволить далі зробити спрощення. 3r, давайте я тут напишу 10 в четвертому, а далі ми маємо цю експоненту 100 поділити на експонента 100 в квадраті. Зрозуміло, що ми одну степінь тут скоротимо і отримаємо таким чином 3r на 10 в четвертому. Це багато. R універсальна газова стала, нагадую. Але поділити на e в степені 100, що є набагато більше. Тому можна впевнено стверджувати, що це практично нуль. При такій низькій температурі теплоємність прямує до нуля. І в цьому, власне, і є перемога, є перевага. Хоч тут неправильний характер того прямування, він як квадрат веде себе при дуже низьких температурах із цими експонентами, а при високих температурах виходить наша теплоємність на закон Дюлонга-Пті 3R. Але ми твердо бачимо, що принаймні ця теорія квантова, вона узгоджується з термодинамікою, тому що коли температура прямує до нуля за шкалою Кельвіна, то і теплоємність прямує до нуля також. От така це цікава задача, на якій можна собі щось побачити, пригадати термодинаміку і подумати про квантові закони.